Кишенькових злодюжок, які полювали на жертв у супермаркетах, затримали у Дніпрі. Крадіжки не були таких масштабів, що поліція влаштувала засідку у торговельному центрі. Двох крадійок швидко спіймали на гарячому. Пристойно вдягнуті жіночки, підходили в притул до заклопотаних господинь у супермаркеті і витягали телефони та гаманці. Затриманим 25 і 29 років. Обидві з Донецької області наступні п'ять років можуть провести за ґратами. Викрадене повернули потерпілим.